Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, знову рахуємо тижні і дні війни. Минає 139-й тиждень цього повномасштабного вторгнення, коли Росія почала вбивати тисячі українців щодня на нашій мирній українській землі. По всій лінії фронту йдуть тяжкі бої. Найбільше ми молимося за український Покровськ і українське Курахово на Донеччині. Систематично кожної ночі ворог обстрілює наші мирні міста і села, руйнуючи інфраструктуру наших міст. Наша столиця знову ж таки є мішенью номер один. Кожної ночі систематично ворог бив по Києву. Ми вдячні силам протиповітряної оборони, які протистоять цим ворожим атакам. Але теж цього тижня ми довідалися, що постраждала резиденція наша і корпус адміністративний нашої церкви біля Патріаршого собору у Києві. Уламком ворожого дрону пошкоджено дах цієї нашої будівлі. Але теж ми мали дві гарних новини цього тижня. Ми довідалися, що для Австралії Папа Франциск покликав до служіння нового кардинала. І для цієї місії він знайшов саме українського молодого єпископа в Австралії, який стане наймолодшим кардиналом католицької церкви. Йому виповнилося тільки 44 роки. Ми вітаємо владику Миколу Бичка і радіємо, що саме серед грона наших єпископів папа віднайшов гідну особу для цієї місії. Теж цього тижня я мав нагоду особисто в контексті аудієнції із Святішим Отцем промовити до папи Франциска в імені українського народу і української церкви. Так сталося, що ця зустріч відбулася якраз напередодні візиту до Ватикану президента України, пана Володимира Зеленського. З папою ми мали можливість обговорити всю трагедію війни в Україні. Я міг розповісти про те, як наша церква живе, служить Богові і нашому народові в умовах цієї великої біди. Мав нагоду розповісти про діяльність синоду єпископів нашої церкви, цьогоріч головною темою якого була саме євангелізація в умовах війни. Папа Франциск справді дуже глибоко співпереживає біль України і обіцяв, що все буде робити для того, щоб про Україну не забували, щоб підняти голос на захист України, українців, яких Росія прагне заморозити цієї зими і використовує все, в тому числі навіть кліматичні обставини як зброю для вбивства українців. Цього тижня наші владики на синоді єпископів нашої церкви, синоді єпископів цілої церкви, які проходять тут у Римі, промовляли і промовляють до сумління Вселенської католицької церкви. Ми разом, єдиним голосом і устами свідчимо, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Лицарі Колумба четвертий рік поспіль провели спортивні змагання для дітей-сиріт і дітей-переселенців. Захід організувала Рада імені митрополита Андрея Шептицького, чоловічого католицького ордену Лицарі Колумба, що діє при архікатедральному і митрополитчому соборі Воскресіння Христового Івано-Франківську. Турнір відбувся між дитячими прихистками Івано-Франківської області. Загалом участь взяли понад 50 діток. Отець глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав особисто та від імені синоду єпископів УГКЦ привітав владику Миколу Бичка, мельбурнського єпарха, з історичною подією – оголошенням єпископа кардиналом католицької церкви. Блаженніший Святослав зазначив, що ця гідність є визнанням заслуг Української греко-католицької церкви, яка перебуває в єдності з апостольською столицею і неухильно здійснює місію навчати Божий люд і вести його до спасіння. Нагадаю, консисторія, під час якої владика Микола Бичок буде введений до римської дієцезії, відбудеться 8 грудня за участю Святішого Отця Франциска. Україна втомлена і виснажена, але не зламна, і чинить опір, бо вірить в Бога, наголосив глава ОКЦ, виступаючи перед членами папського синоду в Ватикані. Блаженніший Святослав розповів про ситуацію в Україні та подякував католицькому світові за солідарність і підтримку України.
українського народу. Нагадаю, з 2 по 27 жовтня у Ватикані відбувається папський синод на тему заради синодальної церкви, сопричастя, участь та місія. Делегатами ОГКЦ є блаженніший Святослав, отець і глава ОГКЦ, владика Богдан Дзюрах, апостольський екзарх у Німеччині та країнах Скандинавії, і владика Теодор Мартинюк, єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Владика Микола Бичук зустрівся з Вселенським патріархом Варфоломієм. У перший день після проголошення його кардиналом єпископ прибув до Сіднея, щоб взяти участь у церемонії вручення ступеня доктора богослов'я Honoris Causa від університету Нотр-Дам в Австралії його всесвятості Вселенському патріарху Варфоломію у місцевому катедральному соборі Святої Марії. Кардинал-номінант подякував за незмінну підтримку, яку Вселенський патріархат надає Україні у прагненні до справедливого миру. Патріарх Варфоломій відповів гучним: «Слава Україні!» У Донецькому екзархаті відкрили безбар'єрний і безпековий простір для дітей з особливими освітніми потребами. Він запрацював у селі Чумаки на Дніпропетровщині на базі навчального закладу. До відкриття та реалізації простору долучились згромадження Селезіяни імені Святого Івана Боско, зокрема отець Олег Ладнюк та отець Сергій Підтілов та команда ВІЗ. У цьому просторі працівники служби надзвичайних ситуацій та поліцейські навчатимуть дітей правилам безпечної поведінки в різних надзвичайних ситуаціях. Лікарі, педагоги та психологи дбатимуть про покращення ментального здоров'я дітлахів. Глава ГКЦ зустрівся з папою Франциском. Зустріч відбулася в Апостольському палаці Ватикану. Глава ГКЦ розповів папі про виклики душпастерського служіння в умовах війни, окрему увагу присвятив гуманітарним проблемам і необхідності подальшої всесторонньої підтримки України з боку Святого Престолу. Предстоятель ГКЦ подякував папі за постійну допомогу і посередництво в процесі звільнення полонених, зокрема священників редемптористів Івана Галета та Богдана Левицького. Він розповів Святішому Отцеві про їхній жахливий досвід полону в російських катівнях і служіння церкві після визволення. Святіший Отець пообіцяв блаженнішому Святославу, що й надалі підтримуватиме Україну та буде задіювати всі дипломатичні механізми Святого Престолу для припинення війни в Україні. Нарада християнських церков України підтримала позицію Інституту національної пам'яті щодо організації пошукових та ексгумаційних робіт стосовно польських поховань у Рівненській області. Йдеться про важливість належного християнського вшанування жертв українсько-польського збройного конфлікту часів Другої світової війни. Заключні слова заяви акцентують на важливості спільних зусиль для вшанування пам'яті жертв минулого та збереження миру між народами. Теж цього тижня відбулася дуже важлива і глибока подія, яка пов'язана із громадянською позицією християн України. Можливо, не всі знають, що окрім Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, яка об'єднує і християн, і юдеїв, і мусульман, ще працює нарада християнських церков України. Це такий організм, який об'єднує представників різних християнських церков нашої держави. В цьому періоді саме наша церква головує у цій нараді. І ось наша нарада звернулася до України і цілого світу з особливою заявою. Мова йде про гідне вшанування жертв українсько-польського протистояння часів Другої світової війни. Йдеться про ексгумацію жертв Волинської трагедії, а теж гідного вшанування українських поховань на території сучасної Польщі. Ми, християни України, підняли свій голос на захист тих, хто вже відійшов у вічність, хто став жертвою цього протистояння. Ми виступаємо за те, щоб відбулася ексгумація жертв Волинської трагедії, їхнє належне вшанування, як також і належне вшанування тих українців, які стали жертвами цієї трагедії на території Польщі. Прощаємо і просимо прощення. Це є ті слова, які промовили християни України, продовжуючи цю місію українсько-польського перемирення, яку наша церква веде як лідер цього примирення ось уже десятиліттями. Саме святий папа Іван Павло ІІ був натхненником такого українсько-польського примирення і подарував нам цю формулу взаємного прощення і лікування ран минулого. Ми справді хочемо, щоб минуле не затроювало наше сучасне і не руйнувало наше майбутнє. Щоб політики не використовували болі минулого як предмет для політичних спекуляцій. Ми сьогодні повинні вчити і українців, і поляків взаємно шанувати і любити один одного. Шанувати наші рани минулого, але теж шанувати один одного в будові майбутнього України, Польщі і світу. Ми сподіваємося, що голос християн України почують християни Польщі,
почують наші політичні і державні діячі. Боже, благослови Україну. Благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Боже, Твоїм всемогутнім щитом захисти наші міста і села. Боже, благослови нашу батьківщину Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!